Зараз ми в Швеції, в Стокгольмі. Це чудовий Боріс, золотистий ретривер. Він жив в Бучі. Його знайшли волонтери на вулицях. Він їхав сам. Його сім'ю не знайшли. Нову родину і нове ім'я Боріс на честь прем'єр-міністра дружньої до України Великої Британії песик отримав у Швеції. Поліна вивезла його зі зруйнованої Бучі до Стокгольма, де нині живе разом з сестрою і її родиною. Коли ми приїхали сюди, то він дуже злякався звуків, коли забирають сміття зі сміттєбаків, ось цей скрежет заліза баків об машину, досить недалеко. І він, коли це почув, то він перелякався і одразу почав бігти в іншу сторону. Відчуття, начебто хтось бомбить. Шведи, ті щасливі люди, вони зрозуміли, що вони не такі великі безпеці, як їм завжди здавалося. Люди відкриті допомагати, просто питати, що вам треба допомогти. Дуже багато таких якихось акцій, гроші, які збираються на них, передають в Україну. Родина Поліни мешкає у передмісті столиці вже кілька років, а коли в Україні почалася війна, разом зі шведськими друзями вони почали займатися волонтерством, возити гуманітарні вантажі в Україну та допомагати тут, у Швеції, чим можуть. Це збирала церква Стокгольму, Stockholm Community Church, і протягом декількох тижнів, і сьогодні будемо вести це до Паляниці, це центр гуманітарної допомоги для біженців в Стокгольмі. Тут є спальники, є памперси, шампуні, мило, медикаменти, дитяча їжа. Мене звати Рейчел, я зі США. Речі, які тут ми збирали разом із прихожанами церкви, у школах, університетах, з усіма стокгольмцями, хто хотів долучитися для допомоги українцям. Я Кевін, я з Манчестеру, Англія. Я щасливий долучитися до допомоги, тому що я місяцями дивлюся по телебаченню весь той жах, який зараз відбувається в Україні. Це дуже зачіпає моє серце, як і багатьох моїх друзів тут, у Швеції. Шведи, звичайно, нам співчувають. І вони розуміють, що є один ворог зі східної сторони. Тобто нас, можна сказати, спільний потенційний ворог, вони розуміють, що вони можуть бути теж мішенью. Лише море розділяє. Звичайно, вони цей момент їм близький. Загалом співчуваючі люди, якщо наші люди почали приїжджати, багато шведів організовувалися, організовували житло. Наш центр Паляниця відкрився 16 березня. Ми зрозуміли, що почали приїжджати українці-переселенці, і в нас було досить багато одягу, який почав нас збирюватися від шведів, які приносили. Одяг, продукти гігієни. У нас 50% відвідувачів жінок, 40% діти і 10% чоловіки. Ми сполох, ми саме гаряче. Вона вчора бомбили, горіли там все. У нас там ще саме гаряче. Мама моя лишилася. Я вчора з нею розмовляла, вона сиділа в підвалі, дуже бомбили. Так що ми тут надовго. Ми тут адаптуємося. Наприклад, я по директиві, то я можу вже устроїтись на роботу, можу працювати і безкоштовно вивчати мову. Вони всім допомагають. Ми з Миколаєва, після того, як почались перші обстріли, ми вирішили переїхати. Ми приїхали в Швецію. Швеція велика вдячність за таку підтримку. Українці в Швеції об'єднуються, аби заявляти на весь світ, що відбувається в Україні. Тож зараз я йду на один з мітингів у Стокгольмі, вкотре присвячений темі жертв війни в Україні. Слава Україні! Слава нації! Україна! Протести дуже важливі, тому що таким чином ми можемо весь час нагадувати, що війна не закінчилася, що потрібна зброя, що потрібні зелені коридори, багато чого. І ми бачимо, що кожен тиждень приходять люди, приходять нові шведи, обличчя яких ми ще не бачили. Це інформаційна кампанія, тому що ми можемо розказати, як можна задонатити, так куди можна прийти волонтером. І ми продовжуємо це робити кожен тиждень на вихідних. Бувають тисячі людей, бувають більше, бувають менше.
Ну, в цілому доволі багато. Поліна разом із сотнями українців та шведів ходить сюди щоразу. Бо певна, навіть на відстані вона, як українка в Стокгольмі, може робити багато для нашої перемоги. Далеко не всі знають, як допомогти, але хочуть. Тому, коли в них з'являється можливість з кимось особисто познайомитися і запитати, то я ділюся з ними про різні центри, які в нас є, та ініціативи, в яких вони можуть брати участь. Ті, хто живуть вже давним-давно в Швеції, є українцями, то вони відіграють неймовірно важливу роль, якщо вони не мовчать, а продовжують говорити. Коли в медіа говорять про Україну менше, і просто люди продовжують жити своїм життям, ми маємо бути тим нагадуванням. І не приховувати, що ми українці, говорити, виходити на демонстрації, гордо казати, що ми українці, і дякувати за те, що ви нас тут прихистили, і бути тут корисними теж. І вірю в нашу перемогу, і всі українці, вони об'єднані, з нами європейці, весь світ, з нами Бог, і нашими молитвами, як би нам складно не було, ворог буде переможений.